Я вважаю, що головна проблема у нас з війною, з тим, що на Заході немає розуміння, що робити з Росією, яка потерпіла поразку. Я з дуже багатьма людьми зустрічався, з сенаторами, з інтенсивами. Ви сказали, що Росія потерпіла поразку? А от Росія потерпіла поразку? Вони не розуміють, що робити з Росією, яка... Якщо вона зазнає поразки. Да, да. Ага, тобто для них вона ще не вражена. Ну, в Україні операція War in Ukraine. Вони вважають, що війна за незалежність ми виграли, зрозуміло. Далі війна за територіальну цілісність триває. Але вони розуміють, що ну, Росія ж не, вона ж на іноземній території воює. Тобто в неї внутрішньої немає проблеми.